Та всім привіт. Розглянемо наступний сорт. Це є сорт Трухшеса. Ось такий горіх. Вже випадає із плюски. Заклав досить непогано сережки. Це є привитий на медвежу. Тепер огляд горішка сорту Трухеса чи Трушеса. Це такого плану горіх. Даний сорт дуже великий за розміром, але ядро не дуже повністю виповнене. Так, зараз сира вага 4,7. 3,3. 3,5. 1,5 це, напевно, пустий. 4,5. 3,3. 3,3, 2. Цей чуть з більших в районі 4. За вагою зараз така сама вага приблизно, як і в гале, але розмір більший і виповнення з ядра менше. Вихід ядра теж після осушки буде дуже маленький. Так що на промислову посадку цей сорт не підходить, а от для колекції підходить дуже добре. Ось такий сорт Трушеса. Даний сорт є на медвежому. На наступний рік буду більш детальніше бачити, яке наповнення ядра на медвежому і на власних коріннях. Ось така картина по Трушесі. Цей горіх найпізніше дозріває. Дякую за увагу, до зустрічі.